Початку пленарного засідання передувало повідомлення про кадрові зміни депутатського корпусу. У зв'язку з тим, що ряди обласних обранців залишив Валентин Вольський, його місце за партійним списком зайняв Євген Блискун. Являюсь представителем военнослужащих, я буду в першу чергу пытаться решать вопросы именно данной категории. Действительно, буду делать все для блага нашего родного края, нашей Хмельниччини. Після погодження порядку денного депутати у новому складі перейшли до роботи. Без обговорень із трьох депутатських запитів, два за згодою тих обранців, що їх подавали, було вирішено зняти з контролю. Один продовжили. Також без заперечень ухвалили кадрові призначення. Далі ж заслуховували звіт очільника краю про здійснення облдержадміністрацією делегованих повноважень. Зокрема, Василь Ядуха проінформував, що робота насамперед акцентувалася на реалізації ініційованих президентом України економічних реформ у регіоні. Затверджено план заходів обласної державної адміністрації з реалізації програми економічних реформ на 2010-2014 роки, заможне суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава на поточний 2013 рік. На теренах краю реалізується стратегія регіонального розвитку Хмельницької області на період 11-20 років, на основі якої розроблено та затверджено програмні документи, що визначають політику регіонального розвитку. З метою створення сприятливого середовища для сталого соціально-економічного розвитку сільських територій реалізується обласна цільова програма «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 2» на 2012-2013 роки. Завдяки проведеній роботі, зазначив Василь Ядуха, майже в усіх галузях та сферах життєдіяльності краю вдалося стабілізувати загальноекономічну ситуацію, поліпшити умови діяльності суб'єктів господарювання, відновити динаміку економічного зростання, що дозволило підвищити соціальні стандарти та добробут населення. Продовжується активна робота з енергозбереження. До Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України подано 51 енергоефективний проєкт, що дозволить додатково залучити кошти у розвиток Хмельницької області. Спостерігається позитивна динаміка й у сільському господарстві, промисловості, у сфері соціального захисту та зайнятості населення краю. В області покращився інвестиційний клімат. Разом з тим, каже голова облдержадміністрації, роботи ще чимало. Показники Хмельниччини залежать від роботи кожного, хто працює в будь-якій сфері. Залежить від кожної людини, яка взяла хоча б на себе долю відповідальності за Хмельниччину, за ту роботу, за ті показники, які сьогодні формують імідж нашої області. Доповідь очільника області задовольнила більшість депутатів. Утім, не обійшлося без питань, котрі, зокрема, стосувалися оптимізації загальноосвітніх закладів. На що Василь Ядуха відповів? Без добра батьків ніхто нічого в області не оптимізовує. З єдиною метою, щоб діти навчалися в тих закладах, де можна отримати відповідні знання. Головний критерій – це рівень знань наших дітей, особливо сільської місцевості. То після того, як діти перейшли навчатися в інші навчальні заклади, рівень знань дітей зріс на 40%. Не прогавили депутати можливості задати питання й головному міліціонеру краю Сергію Шутяку, котрий розповідав про стан боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності своїх підлеглих. Цікавило обласних обранців ситуація щодо правопорушень, вчинених самими правоохоронцями. На даний час у нас порушено дві кримінальні справи, які на розгляді прокуратура займається. Порівняно з минулим роком в нас менше порушень сторони міліціонерів. Розповів Сергій Шутяк і про стан дитячої злочинності, зокрема про заходи для її профілактики. Ми для профілактики неповнолітньої злочинності проводимо дуже багато таких заходів, хочу сказати, можливо, навіть перші в Україні багато таких креативних заходів проводимо, і нас підтримує адміністрація. І бізнесмени, які нам допомагають. Звіт правоохоронця також задовольнив більшість. Опісля депутати заслухали інформацію про хід виконання 6 обласних довгострокових програм, серед яких і цільова соціальна програма «Молодь Хмельниччини», розрахована на 2011-2015 роки. Практично кожен пункт програми забезпечений відповідними заходами. Заходи спрямовані і на утвердження патріотизму. Збільшилося асигнування на сферу молодіжну якраз. А що це означає? Це означає, що більшу частину заходів ми зможемо провести.
Звіт про хід виконання цієї програми, як і стратегії регіонального розвитку області, програми зайнятості, соціального захисту населення, забезпечення безперешкодного доступу людей з обмеженими можливостями, розвитку освіти, залучення інвестицій, обласні обранці взяли до відома. А заразом затвердили нові програми зайнятості населення, розвитку туризму, пошуки і впорядкування поховань жертв війни та політичних репресій, а також ремонту, модернізації та заміни ліфтів. Без обговорень депутати ухвалили і решту питань порядку денного, що стосується надання підприємствам краю спецдозволів на користування надрами та врегулювання питань, що стосується комунальної власності. Сесія завершена без перерви. Значить, це говорить про те, що питання були відпрацьовані добре в комісіях. І тому менше виникало питань тут. Якщо людина знає, про що йде мова, то він і голосує. Якщо щось незрозуміло, задає запитання. Світлана Золота, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.